Голові Харківської обласної ради Артуру Товмастяну вручили підозру. Зниклу Вікторію Лукашову виявили мертвою. В Україні оголошений найвищий рівень пожежної небезпеки. Вечір добрий. У прямому етері «Об'єктив новини», де розповімо про найважливіші події дня. У студії Алла Мартин. Про що далі в інформаційному підсумку середи, дивіться у короткому анонсі. Продавав деревину за заниженими цінами. Йдеться про продаж упродовж 2018-2019 років приблизно 15 тисяч кубометрів деревини. Екс-директору одного із держлісгоспів області вручили підозру. Працюватимуть до 6 та 8 вечора. Харківським пунктам масової вакцинації подовжили графік роботи. Перша в історії України медаль із артистичного плавання. Харківські спортсменки вибороли бронзу на Олімпіаді. Голову Харківської облради Артура Товмастяна підозрюють в одержанні хабара у розмірі понад 1 мільйон гривень. 4 серпня співробітники спеціалізованої антикорупційної прокуратури та НАБУ вручили посадовцю підозру. За версією слідства, на початку цього року голова Харківської облради у змові зі своїм заступником вимагали та одержали неправомірну вигоду. За суму понад мільйон гривень обіцяли залишити на займаній посаді керівника обласного комунального підприємства. Посадовці отримали гроші 4 траншами, у тому числі за посередництва спільника-адвоката, розповіли у НАБУ. Вирішується питання про обрання Артуру Товмастяну запобіжного заходу. За результатами проведених обшуків були досліджені ті докази, які були отримані безпосередньо після проведення цих вказаних слідчих дій. Вони були проаналізовані, їм була відповідно надана правова оцінка, яка фактично і виразилася в повідомленні про підозру. Під час проведення обшуків, наскільки мені відомо, мобільні телефони, яким користувалася вказана особа, були у пошкодженому стані, вони були розбиті та викинуті з вікна. Є оперативна інформація. Артур Товмастян на своїй сторінці у Фейсбук прокоментував підозру від НАБУ. Цитую: «Детективи НАБУ вручили мені сьогодні підозру. Свою непричетність тепер буду вимушений доводити у встановленому законодавством порядку. Наявність підозри не свідчить про наявність доведеної вини. Розуміючи, що цей процес може затягнутися, я написав заяву про тимчасовий вихід із обласної фракції «Слуги народу». У Харкові знайшли мертвою 22-річну Вікторію Лукашову, яка зникла 18 липня на В'ялівському водосховищі. Татуювання, прикраси та речі на виявленому тілі такі ж, які були на дівчині того трагічного дня, розповів її брат Андрій. Також він зазначив про те, що тіло дівчини знайшли. Родичі Вікторії дізналися від слідчого. Однак хто та де саме виявив загиблу, правоохоронці ще не повідомили. Раніше на пошуки дівчини кілька разів виходили поліціянти, надзвичайники, волонтери, водолази, рибалки та небайдужі люди. Харків'янка відпочивала на водосховищі разом із компанією. Згодом вони разом вирушили кататися на катамарані, однак на берег повернулися вже без Вікторії. В Україні оголосили найвищий рівень пожежної небезпеки. Про це повідомляє прес-служба ДСНС. Із огляду на прогноз Укргідрометцентру, Державна служба із надзвичайних ситуацій закликає громадян не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватися правил безпеки. Забороняється відвідувати хвойні ліси, заїжджати автомобілем до лісу, розводити багаття у лісопосадках, полювати у лісі із використанням вогнепальної зброї, створювати смітники та спалювати відходи, а також спалювати стерню та післяжнивні залишки на сільськогосподарських полях. Чоловіка, який прийшов із гранатою до будівлі Кабінету міністрів, затримали. Про це інформує відділ комунікації Міністерства внутрішніх справ. Переговори із порушником проводив депутат Бучанської міськради Василь Олексюк, який є другом громадянина із гранатою. Олексюк уточнив, затриманий атошник працює на станції техобслуговування. У Київській прокуратурі назвали 4 статті, за якими відкрили справу. Це захоплення державних будівель, погроза або насильство щодо правоохоронця, захоплення заручників та незаконне поводження зі зброєю.
Згідно з інформацією в соцмережах, ім'я порушника – Володимир Прохнич. Він – колишній боєць Айдару. Уберіть людей з кола, гранати воювають. Якщо не розумієш, то не воюють. Сюди заводи, Сергій. Сюди, Сергій. Сергій, сюди заводи. У Кагичівці загинув водій вантажівки. Трагедія сталася на території агропідприємства. Під час вивантаження зерна автомобіль ГАЗ перекинувся на бік. Внаслідок цього пошкодилось газове обладнання і машина загорілась. Коли до місця прибули рятувальники, вогонь охопив площу у 15 квадратних метрів. Водій 83-го року народження загинув. Обставини встановлюють. Донецький прикордонник вимагав хабар за вплив на свого харківського колегу. Про це повідомили у спецпрокуратурі Об'єднаних сил. Сержант одного із прикордонних загонів Донецької області зажадав 2 тисячі доларів. За ці гроші обіцяв вплинути на харківського прикордонника задля переведення військового на інше місце служби. Чоловіка заарештували після отримання хабара. Тепер він може сісти за ґрати на 5 років або заплатити штраф. Екс-директору одного із держлісгоспів Харківщини вручили підозру та до 5 серпня мають обрати запобіжний захід. У НАБУ розповіли подробиці цієї справи. Йдеться про продаж деревини за заниженими цінами, що призвело до збитків у понад 50 мільйонів гривень. Прізвище затриманого в антикорупційному бюро не називають, проте у журналістів вже є припущення, хто це. Усі подробиці далі. 3 серпня детективи НАБУ та співробітники спеціалізованої антикорупційної прокуратури затримали колишнього директора одного із лісгоспів Харківщини. Його підозрюють у продажі деревини за заниженими цінами. Сума збитків, за даними слідства, понад 50 мільйонів гривень. Затримали ще одну людину. Це родич експосадовця, керівник приватної компанії. Їм вже вручені підозри. Наразі вирішується питання про обрання запобіжних заходів. Цього ж дня НАБУ та САП повідомили про підозру у заволодінні майном держпідприємствами двом керівникам ще двох приватних компаній. Загалом йдеться про продаж упродовж 2018-2019 років приблизно 15 тисяч кубометрів деревини. Речниця теруправління НАБУ прізвище затриманого експосадовця не називає через таємницю слідства. Водночас у бюро зазначають, що у 2019-му цей чоловік став фігурантом справи про хабар. Мовляв, директор лісгоспу пропонував їхньому детективу 100 тисяч доларів, аби з нього зняли обвинувачення. Цю справу розглядає Вищий антикорупційний суд. Підозрюваний у ній – Віктор Сиса, колишній директор Гутянського лісгоспу. Тож у ЗМІ припускають, він і є експосадовцем, якого НАБУ затримали напередодні. Нагадаємо, за хабар Сису арештували у жовтні 2019 року. Він вийшов з-під варти під заставу у майже 5 мільйонів гривень. У січні 20-го чоловіка звільнили з посади та оголосили ще одну підозру у службовій недбалості, що призвела до понад 4 мільйонів гривень збитків. Запобіжний захід буде обрано в терміни, передбачені законодавством. Це 72 години. Крайній термін – це 5 серпня. Досудове розслідування наразі триває. Встановлюються також інші можливі учасники вчинення злочину. Варто зазначити, що цього тижня це не єдиний випадок незаконної рубки дерев у регіоні. На Сахновщині затримали банду лісорубів, коли вони знищували дерева біля села Скиртяне. Попередня сума збитків – 37 тисяч гривень. А лісничому Бабаївського лісгоспу повідомили про підозру. За даними облпрокуратури, чоловік неналежно ставився до службових обов'язків щодо охорони лісів. Внаслідок цього знищено майже 600 дерев. Сума збитків – понад мільйон гривень. Вікторія Яковенко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». За добу в області зареєстрували 75 випадків коронавірусу. Серед них 53 у мешканців Харкова. 15 хворих одужали, троє пацієнтів, на жаль, померли, повідомляють у Мінздоров'я. Щеплення проти ковід за добу зробили понад 10 тисяч мешканців області. Усього в регіоні вакциновані майже 359 тисяч людей, із них другою дозою 124,5 тисячі.
Центри масової вакцинації у Харкові працюватимуть у вечірні години. Як повідомили в облдержадміністрації, мета – зробити процес щеплення максимально зручним для людей. Тож два центри – УТРЦ «Нікольський» та «Французький бульвар» – прийматимуть щоденно із 10 ранку до 8 вечора. Пункти масового щеплення на Кооперативній, Полтавському шляху та Трінклера теж відчинені щоденно до 6 вечора. У такі ж години, але лише на вихідних, вакцинуватимуть у центрах на вулицях Шатилова дача та Сумська. До України прибули понад півмільйона доз вакцини AstraZeneca. Про це повідомляє у Фейсбуці Міністерство охорони здоров'я. Поставка є прямою допомогою Україні від уряду Данії. Вакцину використовуватимуть для щеплення тих, хто має отримати другу дозу AstraZeneca. Решту розподілять між пунктами щеплень. У міністерстві нагадали, що станом на 4 серпня Україна вже отримала майже 12 мільйонів доз різних вакцин. За останню добу в Україні імунізували від COVID понад 153 тисячі людей. Минулої доби на Донбасі російські окупанти 9 разів порушили режим тиші. Обстрілювали позиції неподалік Світлодарська, Луганського, Широкиного, Водяного та Авдіївки. Ворог гатив із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Крім того, на Луганщині зафіксували проліт ворожого безпілотника із перетином лінії розмежування. Бойових втрат серед українських військових немає, звітують у прештабі ООС. Про всі факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ. Станом на 7 годину ранку 4 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. У Харкові завершили реконструкцію стадіону на території 23-ї гімназії. На відновленому спортмайданчику з'явилися сучасні футбольне та баскетбольне поля, а також бігова доріжка і силові тренажери. Більше про оновлення у навчальному закладі розповімо у сюжеті. Це гімназія номер 23, що у Московському районі Харкова. У червні цьогоріч на території навчального закладу завершили реконструкцію стадіону. У школі зазначають, на відновленому спортивному майданчику з початку навчального року проходитимуть уроки фізкультури, а після занять тут зможуть тренуватися всі охочі. Зараз у нашому спортивно-оздоровчому комплексі ми маємо сучасне футбольне поле для гри у футбол та нові спортивні тренажери для занять фізичною культурою та спортом. Ми дуже довго чекали на здійснення цієї мрії, тож ми, учні, вчителі та батьки Харківської гімназії номер 23, дуже вдячні Харківській міській раді за здійснення нашої мрії та такий чудовий подарунок. На стадіоні також є майданчик для гри у баскетбол, силові тренажери, турніки для занять воркаутом та бігова доріжка. Уже 4 роки поспіль Ігор Олександрович Терехов щорічно зустрічається з батьківською громадськості всіх 9 районів. 80% ремонтних робіт, які здійснюються в цьому році, це виключно за запитами батьківської громадськості. Реконструкція шкільних стадіонів проводиться в рамках міської комплексної програми розвитку фізкультури і спорту з 2012 року. За цей час відновили 117 шкільних спортмайданчиків. Анна Олегова та Дмитро Сапожніков, медіагрупа «Об'єктив». Із Харкова до Варшави курсуватиме автобус, а у місті встановлять меморіальну дошку легендарному співакові. Про це і не тільки далі у випуску. Резонансний балкон. А традиційно. Не подобається? Ні. Харків'янам не подобається, як відновлюють будівлю художнього музею. Дворівневий басейн із водоспадом. Першим відкривачем усієї цієї краси став ведмідь Матвій. У ведмедів Харківського зоопарку нова оселя. Щось там не так. Так коментують харків'яни реконструкцію балкону на будівлі художнього музею. Нагадаємо, споруда обвалилася на початку 20-го року разом із двома чоловіками, які намагалися прибрати старий матеріал. Нещодавно фахівці нарешті приступили до реконструкції балкону, однак поточний результат викликає резонанс у суспільстві. Чому? З'ясовувала наша Ніколь Костенко.
Позаду мене Харківський художній музей. Будівля вважається пам'яткою архітектури, яка з'явилася ще на початку 20-го століття. Наразі на одному із корпусів реконструюють балкони. Як ми бачимо, поки що він трохи вибивається із загального архітектурного стилю. Будівлю Харківського худмузею звели у 1912 році за проєктом видатного українського архітектора Олексія Бекетова. З того часу минуло більше століття, тож балкон потроху почав руйнуватися, розповідає директорка музею Валентина Мизгіна. Треба було його демонтувати, цей балкон. Чому? Тому що там конструкція сама його, вона згнила просто. Воно там трималося, от навіть тонше, ніж ця ручка. Спочатку балкон обгородили попереджувальною стрічкою, згадує Мизгіна. Однак від нього продовжували відокремлюватися частини. Працівники музею боялися, що матеріал впаде просто на перехожих, тож відбити зайве, каже директорка, вирішили самостійно. Але коли вони залишилися, з'явилися на цьому балконі вдвох, то цієї ваги вже вистачило отак, щоб воно обламилося. Один залишився на місці, на балконі, а другий, ну він був у таких поясах захисних, то він там валився. Ну, слава Богу, ніхто не постраждав. Мизгіна акцентує, тоді чиновники, архітектори та інші спеціалісти зібралися на спільну нараду щодо проблеми. Після фахівці почали створювати проєктно-кошторисну документацію, а незабаром на сесії облради депутати виділили 243 тисячі гривень на реконструкцію балкона. Близько двох тижнів тому, за півтора року після обвалу, розповідає директорка, робочі нарешті взялися за діло. Задоволені роботою? Не знаю. Ну, звісно, покрасивіше хотілося б. Воно ще не дороблено. Як воно буде колись, я не знаю. Ну, зараз, звісно, щось не те. Мені трудно. Може, якийсь замисел є у архітектора. А традиційно? Не подобається? Ні. Не менш бурхливо тему балкона обговорюють і в соцмережах. Крім того, обурені поточним результатом і члени міської комісії з питань топоніміки та охорони історико-культурного середовища. Всі члени комісії підтримали, що це не подосло, ніхто тут нічого підпилювати не буде, а буде звернення до департаментів відповідних профільних обласної адміністрації, до департаменту архітектури і до управління культури, щоб вони провели перевірку і привели це все в відповідність. Вже на етапі виконання були закуплені дешеві, неякісні і невідповідні технологіям реставрації будівельні матеріали. Підрядником робіт є міське КП «Харківське ремонтно-будівельне підприємство». Проте в мерії пояснюють, всі роботи виконують за проєктом замовника – департамента КАП будівництва облдержадміністрації. Музей, який знаходиться в обласному підпорядкуванні, є пам'ятником архітектури, тому важливо зберігати зовнішній вигляд всього архітектурного ансамблю. Там вже заармована і забетонована балконна плита, заведені балки. З піноблоку зроблена огорожа, потім буде виточуватися балясина. І мені не зрозуміла хвиля обурення, яка прокотилася у соцмережах з критикою робіт, що виконуються. Повторюю, балкон виглядатиме так, як він і виглядав раніше. А от директорка музею каже, що проєкт майбутнього балкона, який їй до цього показували фахівці, значно відрізнявся від новоствореної конструкції. Тож і результатом, каже, також здивована. На тому тижні нас дещо занепокоїло, щось там не так. Чому зробили так, що нема з балкону відливу води? Як на мій погляд, вони якимось чином там в пропорціях трошки помилилися. Тому, каже Мизгіна, звернулася до профільного департаменту облдержадміністрації, аби фахівці перевірили вже виконані роботи, а в подальшому контролювали процес реконструкції. Водночас у міськраді заявили, що завершити її планують вже цьогоріч до Дня міста. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». Україна отримала першу золоту медаль на Олімпіаді у Токіо. 30-річний борець греко-римського стилю Жан Беленюк у фіналі переміг суперника із Угорщини Віктора Лорінца із рахунком 5-1 у ваговій категорії до 87 кілограмів. Ще один український борець Парвіз Насібов у вазі до 67 кілограмів здобув срібло. Крім того, дві бронзи на Олімпіаді вибороли ще дві українські борчині – Ірина Коляденко та Анна Черкасова. Харків'янки підкорюють Олімпіаду у Токіо.
Синхроністи Марта Федіна та Анастасія Савчук обігнали Японію та здобули першу в історії України бронзову медаль із артистичного плавання. Далі на дівчат чекають групові змагання. Спортсменки збірної України із синхронного плавання прямісінько із Токіо. У сюжеті Василиси Степаненко. Харків'яни продовжують підкорювати Олімпіаду в Токіо. Марта Федіна та Анастасія Савчук вперше в історії завоювали для України бронзову медаль в артистичному плаванні. Отримали 95,6 балів та посіли третє місце, обігнавши Японію. Золото забрали росіянки, а срібло – китаянки. Для Марти Федіної це перші Олімпійські ігри в кар'єрі. Анастасія Савчук вже брала участь в Олімпіаді в Ріо, однак тоді зупинилася за крок до медалі. Вже 6 та 7 числа дівчата боротимуться за перемогу у складі збірної України синхронного плавання, яка повністю складається з харків'янок. Спортсменки вже активно готуються. Наші журналісти вийшли на зв'язок із чемпіонками світу та Європи Владою та Мариною Алексієвими. Вони розповіли про атмосферу в олімпійському містечку. Всім привіт! Зараз проходить 4-й день нашої підготовки к виступленням. Тільки повертаємося з тренування кожен день. У нас по дві тренировки, по 2,5 часа. Вот наша олімпійська деревня. У нас тут дуже жарко. Да, зараз 34 градуса. Окрім напруженої підготовки, дівчата встигають і підтримувати інших українських спортсменів. Атмосфера тут просто невероятна. По вулиці постійно ходять якісь 5-кратні олімпійські чемпіони, всі ходять з медальками. Нагадаємо, що у збірній України 16 харків'ян. Бронзу у тенісі здобула харків'янка Еліна Світоліна. До фіналу у стрибках з жердиною вийшла харків'янка Марина Килипко. Вона боротиметься за медаль 5 серпня. Василиса Степаненко, медіагрупа «Об'єктив». Із Харкова автобусом можна буде дістатися до столиці Польщі. Німецька лоукост-компанія «Фліксбус» відкриває нову міжнародну лінію «Харків-Київ-Варшава». Як повідомляє прес-служба перевізника, автобуси курсуватимуть із 9 серпня двічі на тиждень – у понеділок та п'ятницю. Виїзд із Харкова із центрального автовокзалу о 22:25 із Варшави у середу та неділю о 7:45 ранку. Поїздка триватиме майже добу, вартість – від 1000 гривень. Автобус зупинятиметься у Полтаві, Києві, Житомирі, Рівному, Луцьку та Любліні. Курс від Нацбанку на часі. Основні валюти не змінилися відносно гривні. Станом на 4 серпня американська валюта коштує 26 гривень 84 копійки, євро – 31,89. Швейцарський франк подорожчав на 6 копійок, його курс – 29,71. Тим часом НБУ оприлюднив показник прибутку банківської системи у першому півріччі. У січні-червні фінустанови отримали 30 мільярдів 100 мільйонів гривень чистого прибутку. Це на 26% більше, ніж в аналогічному періоді минулого року. Час об'єктивних цін. Ми перевірили вартість цукерок у супермаркетах міста, аби ви не переплачували. На солодощах ви можете зекономити 18 гривень. У Харкові встановлять меморіальну дошку Вадимові Мулерману. Рішення ухвалила міська рада із питань топоніміки. Пам'ятний знак відомому співакові з'явиться на фасаді будинку, де він жив, на в'їзді Пушкінської 8. Вадим Мулерман став відомий у 60-ті роки минулого сторіччя після виконання пісень «Лада», «Лейся пісня», «Трус не грає у хокей». Останні роки харків'янин жив у Нью-Йорку, де помер у 2018-му. Лейся пісня на просторі, не скучай, не плач, жена, штурмовать далеко море посылает нас туда. Дворівневий басейн із водоспадом та площа 5 тисяч квадратних метрів – ось такі володіння тепер будуть у бурих ведмедів із харківського зоопарку. Як виглядає нова оселя тварин та чи сподобалася вона своїм власникам – дивіться далі у сюжеті.
У бурих ведмедів Харківського зоопарку новосілля. Відтепер тварини житимуть у літньому вольєрі. У розпорядженні хижаків приміщення площею близько 5000 квадратних метрів, до якого примикає будівля з барлогами для зимового сну. Аби адаптація для тварин пройшла швидко і комфортно, ведмеді будуть знайомитися з новим домом по черзі. Першим відкривачем усієї цієї краси став ведмідь Матвій. У зоопарку додають, спочатку ведмідь був нерішучим. Принюхувався, приглядався, але за кілька хвилин Матвій із цікавістю почав вивчати територію. Звісно, у нього там багато розвлечень в виде лазалок, барабана для кормлення. Так як у нас периметр огражден електропастухом, було перше знайомство з цим изобретением. Звісно, животному це не сильно понравилось. Ну, міри предосторожності в першу чергу повинні бути. У новій оселі також є гойдалки та дворівневий басейн з водоспадом. Спостерігати за життям бурих ведмедів відвідувачі зможуть із оглядових майданчиків по периметру вольєру. Як планують у міськраді, зоопарк має відкритися у День міста 23 серпня. Вікторія Яковенко, медіагрупа «Об'єктив». Це були найважливіші новини станом на сьогодні. Бажаю усім тільки добрих новин і гарного вечора.